Добрий вечір. Ток-шоу «Ми» на каналі «Кіровоград». Я Дмитро Кубець. Приблизно рік тому ми говорили в цій студії на тему літнього оздоровлення дітей. Говорили, зокрема, про те, що головною проблемою на той час, але так виявляється, що і сьогодні, є ціни на путівки та умови проживання дітей у стаціонарних дитячих таборах. На сьогоднішній день, як вже сказав, ситуація не змінилася, тому фактично або можна повторити програму 2011 року, або поговорити про дещо інші аспекти. От, власне, це ми і вирішили зробити. Інші аспекти у нас наступні. На гарячу лінію голови обласної державної адміністрації стали надходити дзвінки із скаргами. Скарга на те, що дітей змушують, батьків дітей, освітяни змушують оздоровлюватись у пришкільних таборах. Якщо батьки не згодні з такою, з таким питанням, то вони мають написати пояснювальну записку. З чим пов'язана популяризація такого оздоровлення? Чи є це пришкільний табір? Чи є це він оздоровленням в принципі? Які умови пропонують пришкільні табори? Про все це сьогодні у програмі. Давайте подивимось сюжет. Літо, літо, літочко, золота пора. Про це найкраще знає Люба Дітвора. А побувати в таборі, класно відпочити і набратися сил, щоб у новому навчальному році у шкільному творі на звичну тему «Як я провів літні канікули» написати найяскравіші враження. Так вважають батьки сьогоднішніх школярів. Тому що так було раніше. І тепер для багатьох громадян система оздоровлення дітей залишається напрацьованою ще з радянських часів. Дитячий оздоровчий табір, чи то на село до бабусь і дідусів, а якщо поталанить батькам з відпусткою, то можна і на море всією родиною. Але з кожним роком для більшості батьків відправити дитину в оздоровчий табір залишається лише мрією. Непідйомні ціни. Наприклад, путівка на одну зміну в 21 день в кіровоградських стаціонарних таборах коштує в середньому не менше 2,5 тисяч гривень. І навіть при всіх допомогах та соціальних виплатах все одно залишається чимала сума. А якщо діток двійко? На крайній випадок залишалися ще пришкільні табори, але таке дозвілля ніколи не розглядалося як альтернатива повноцінному оздоровленню. В цьому році з'явився новий хід сезону – масове залучення учнів до пришкільних таборів. Навіть цифри вже заплановано. 53 059 дітей потрібно оздоровити нинішнім літом. І тільки 6751 зможе потрапити до стаціонарного закладу. Решта, а це 46 308 школярів, повинні записатися до пришкільних таборів. Ось що думають деякі батьки з цього приводу. Ви к нам дзвонили по поводу дитячого оздоровлення в пришкольних лагерях. І от ми вас хочемо пригласити завтра на програму. Не хочу, щоб потім по школі і ребенку не один год вчитися ще, щоб по школі потім були проблеми, мало ли, як це все вивернеться потім. Ой, жалко очень. Ну, хорошо. А хотя бы вот повторить вот те проблемы, которые у вас возникли в связи с вот этим вот оздоровлением. Ну, мы вот с родителями как бы обговаривали эту тему, и ну, как бы все возмущаются, даже как бы вопрос не в том, что хотят, не хотят родители, а просто что это получается как, ну, принуждают просто к этому всему. Обязывают там, ну, до 2 часов ребенок будет в школе, а дальше что? Возвращают ребенку домой, и жара, 2 часа дня, лето. Ну, мне кажется, что лучше бы было, если бы это был лагерь уже полноценный, что забирают детей там, и, ну, там, там на 2 недели или как. А это просто, что для статистики, чтобы было, что дети оздоравливаются и все. А это просто, мне кажется, что, ну, директора можно понять и руководителей, потому что они дают, им сверху дают обязательства, и они должны набрать, ну, как у нас все делается. Мы должны, чтобы дети оздоровлены, и потом, чтобы предоставить отчет или как, я не понимаю. Навіть Державна рахункова палата зауважила, що, далі цитую, більш якісні оздоровчі послуги поступово замінюються менш витратними у вигляді відпочинку в пришкільних таборах. Як на мене, безоптимістична тенденція. Ну, отже, як ви всі зрозуміли, дзвінки анонімні. І на гарячу лінію губернатора теж дзвінки анонімні.
Тим не менше, проблеми озвучені. Лариса Давидівна, це перегиби на місцях. Яка ваша позиція з цього питання? Позиція управління освіти. Перше, у нас іде не оздоровлення, а дійсно це відпочинок. Враховуючи, що цей рік особливий, тому що навчальний рік закінчився 25 травня, і навчальна практика, екскурсії були проведені під час навчального року, тобто до 25 травня. І діти з 25 травня залишаються наодинці з вулицею. І тому була рекомендація на заклади освіти, що ми будемо залучати до відпочинку більше дітей. Тобто цей відпочинок повинен бути змістовним. Ми відпрацювали заходи, які будуть проводитися під час цього відпочинку. Це і екскурсії, і безкоштовні екскурсії в музеї, і з нами співпрацюють бібліотеки. Ми склали різні плани. У кожної школи, кожна школа має день, коли вони відвідують музей, коли вони відвідують бібліотеку. І ми вважаємо, що діти в цей період будуть доглянуті. Ми в цьому році вийшли з пропозицією, що при закладах нового типу, ми їх так називаємо, це ліцеї, гімназії, колегіуми, спеціалізовані школи, створюються профільні загони. Тобто діти мають можливість удосконалити свої знання з тих предметів, які вивчаються поглиблено. Якщо говорити про область, це вже до Лідії Францівни Шатної, відділ дошкільна, загальна, середня, позашкільна освіта та виховна робота. Так. Фактично по темі програми. Так, звичайно. Давайте про мережу, от не лише Кіровоград, говорити, якщо про область. Яким чином організовано, чи мають якісь доведені показники по районах? Перш за все, я хочу заперечити щодо доведених показників. Я хочу сказати, що є державна політика, є закон про оздоровлення та відпочинок. І в зв'язку з тим, що останнім часом, останніми роками склалися такі умови, що дитячих стаціонарних оздоровчих таборів, їх недостатньо, навіть при їх високій вартості їх недостатньо, для того, щоб діти отримали повноцінне оздоровлення, то як альтернатива цьому була запропонована така форма організованого відпочинку на базі загальноосвітніх шкіл та позашкільних навчальних закладів. В масштабах області на сьогоднішній день, по нашим оперативним даним, відкрили свої двері, розпочали свою роботу 543 табори відпочинку з денним перебуванням. Відповідно до положення, ці табори працюють не менше 14 днів, для того, щоб статистично вони вважалися як відпочинок, встановлена законом така норма – не менше 14 днів. Для цього передбачено не менше дворазове гаряче харчування, 6-годинне перебування дітей, не менше 6 годин, і дворазове гаряче харчування. Я повинна сказати, що в районах, у нас в сільській місцевості, набагато легше вирішується це питання, і скарг від батьків сільської місцевості на те, що їхніх дітей хтось примусово залучає до роботи, до відпочинку в таборах пришкільних, у нас таких скарг немає. У нас такі скарги йдуть переважно більше в міста обласного підпорядкування. Тому що... Яким чином тоді ви реагуєте на скарги, які йдуть з Кіровограда на Гаячину? Навіть якщо вони анонімні? Навіть якщо вони анонімні, звичайно, відповісти нема кому, але ми відповідаємо на гарячу лінію, туди, куди вони приходять, що дійсно примусу нема. Проводиться відповідна роз'яснювальна робота батькам, що ваші діти не будуть гуляти по вулиці, а вони будуть охоплені організованим відпочинком. На цей час працюють гуртки різнопрофільні від позашкільних закладів, і діти мають можливість розвивати свої творчі здібності, пізнавати, ходити на екскурсії. І я вважаю, як мати, якої теж є діти, і теж перебували в таборах таких, що це дуже хороша форма, наскільки в нас іншої немає, ми вважаємо, що для батьків це хороша форма, щоб діти були під педагогічним доглядом і цікаво, змістовно проводили свій час. І от в містах навіть за бажанням батьків не лише до 2 годин діти можуть перебувати і до 5-6 годин, поки батьки на роботі, діти початкової ланки, вони можуть перебувати у цьому закладі і до того часу, поки батьки є на роботі. Чому на такий від пішли?
А я отвечу почему. Потому что многие сидящие здесь виноваты, что такая обстановка сложилась. В городе Кировограде было прекрасно 6 лагерей. И родители могли в любое время проехать в этот лагерь, потому что это в окрестностях Кировограда, это сам Кировоград город, и не волноваться за своих детей. Какая же обстановка в этом направлении сейчас? И тогда, когда эти лагеря исчезли и не стали существовать, не было державной политики. И не было вот этих показников. В направлении нашего прекрасного Николаевского пляжа. 3 лагеря. А кто же в этих лагерях сейчас оздоровляется? Чиновники и депутаты высокого ранга. И они все претендуют следующие вот эти выборы и последующие опять быть депутатами. Украли у детишек, украли у нас их детишек детство, счастливое детство. Теперь дальше, еще 3 лагеря у нас есть. Харьковская 1, Котовская 25 и городской пляж. Эти лагеря, властности в этих лагерях уже нет. Голые места, все растащили по кирпичам. И эти лагеря превращены в свалку. Но я скажу, что при мэре Пузакову к одному один лагерь все-таки у властника, городской сад у Димитровича, отобрали, потому что властности нет. На сессии, на исполкоме вынесли, а земля была в аренде. И предполагалось, что и передан был на баланс нашего отдела культуры. Предполагалось, что там будет музей казацкой славы и пионерский лагерь, где будут молодых казачат воспитывать. В каком он сейчас состоянии? 4 года, как мы забрали. Никто ничего не делает. А земля гуляет. Вот, земля гуляет. И 2 вот этих пионерских лагеря, которые тоже уже властности нету, я поднимаю сейчас вопрос, как и по этому городской сад, чтобы хотя бы эти были земли окончательно решены в загальном крестовании. Вот какая обстановка сложилась, и эта обстановка толкнула. Для меня, вот, например, как начальника инспекции, то, что эти лагеря не согласен при школах. Не согласен. Но это лучше, чем ничего. Потому что в этот период растет детская преступность. Они худо-бедно будут на глазах у преподавателей. До нас долучився Віктор Ануфрієв, директор 34-ї школи. Віктор Семенович, тут на початку ви пропустили буквально кілька хвилин. Мова йшла про скарги від батьків на гарячу лінію Ларіна, можливо, ще на якісь гарячі лінії. Про те, що примусово дітей затягують в літні табори пришкільні. І одна із скарг стосувалася саме 34-ї школи. Тобто назвали школу, не назвали прізвище. Анонімна скарга, правда. Яка ситуація взагалі у вас в школі? Наскільки цей пришкільний табір відрізняється від того, що було торік, скажімо? Ну, якщо говорити про нашу школу, якщо люди, які дзвонили би, скаржились, вони би назвали фамілію і знали б, що їм нічого за це не буде, тому що найбільш наказуємі, ви знаєте, в школах це директор і вчителі. І тому я хотів би сказати, що та людина, яка дзвонила і дзвонять, вони, можливо, не зовсім зрозуміли суть цієї проблеми. Ми боремося не за те, щоб у нас цифр було побільше, а боремося за те, щоб було нездоглядних дітей, бездоглядних, поменше на дорогах. Отам десь вчора я їхав по центру міста, у сміттєвому ящику сиділа дитина десь 4 класу і думала, що вона гралася, розумієте? То в інфекції серед різних сміттєзбірників бігає навіть зараз, коли ми отак напряглися і заставили дітей бути при школах, то все одно багато дітей ходить і бездоглядні, і батьки не хочуть, я не розумію, чого вони не хочуть, дітей приводять, є розклад, є їжа, діти накормлені нормальною їжею, і ми знаємо, що вони будуть, животики в них не будуть хворіти. Діти будуть доглянуті, програма. Ось сьогодні діти пішли до музею, завтра діти йдуть до музею Червоної зірки, діти йдуть на Лісопаркову, культурна програма, музика грає весь день, дітям на сніданок дано. Діти, які малозабезпечені, харчуються без коштів.
заставлять, чесно кажучи, це так гріх говорити, тому що в даному випадку ми маємо в класі десь 30 відверто. Чоловік. Якщо є прохання від вчителя, абсолютно логічне. Не хочете? Ну, добре, зрозуміло, не хочете. Але, будь ласка, напишіть, чому ви не хочете. Ні, там, пояснювати. Так, ні, то це вже насилля. Якщо напишіть і так далі. Розумієте, в класі, наприклад, є 30 чоловік. Ми кажемо, діти, які зовсім не можуть, і батьки не хочуть, і їм треба кудись щось, оцих дітей... Їх відпускають. Десь по путівкам поїхали в Артек, поїхали там в міжнародні табори і так далі. Дуже багато. До бабусь поїхали. 10 чоловік десь до табору не ходять. А інші до табору ходять. І, чесно кажучи, якщо брати у державному масштабі, якщо там буде там 10, 15, 20 дітей не попадуть там у десятку, як ми кажемо, і їх заставлять, це одне. А якщо будуть... потопляться там, загинуть, потравляться, туберкульоз, епідемія, різні хвороби і так далі. Дмитро Семенович, вам не здається, що ви переймаєте зараз на себе функції батьків? Пролунав останній дзвоник. Будь ласка, у нас батьки сидять поруч. Я вибачаюся. Якщо вчитель і заступник директора, це вони люди, які стоять на стороні навчального процесу, а директор повинен стояти на стороні батьків. І я повинен захищати дітей, навіть тоді, коли їх батьки не розуміють цього. Зрозуміло. Можна мікрофон батькам? Дякую. Я хотела бы сказать, я здесь нахожусь как мамочка, мамочка двоих детей уже подросткового возраста, наверное, того критического возраста, где они могут где-то вляпаться, где-то найти себе приключения и так далее. Вот. И я хочу сказать, что, в принципе, мы сейчас говорим о том, что школа заставляет, о том, что школа принуждает. Я не знаю, мои дети уже, ну, сколько мы учимся в школе, никогда не заставляли, никогда не принуждали. В этом году я такой проблемы я не встречала. Я общалась вчера после приглашения на передачу, я общалась с мамочками в тесном кругу, со своими подружками, друзьями и так далее. Такой проблемы я не наблюдала. Это во-первых. Во-вторых, я считаю, что если о детях не позаботятся родители, это не проблема школы. Наши дети нужны только нам, и в первую очередь это мама, это папа. Школа может выполнить эту функцию где-то вот чуть-чуть, где-то поддержать. И решение вот этих двух недель в лагере, да, это выход, это лучше, чем ничего. Но это не решает проблему. Вам не здається, що школа не може зацікавити учнів? Це проблема нашого общества. Це проблема родителей, о том, що вони забули, що вони родители, що у них є определенні обов'язки перед своїми дітьми. Вас задовольняє система і організація пришкільних таборів на сьогодні? На сьогоднішній день мої діти не ходять в школьний лагер. Ну, як ходили? І ніколи не ходили, тому що я вважаю, що зайнятість школьною... Так, секунду, ви не проти, але ваші діти там ніколи не були. Так, тому що я живу в пригородній зоні, а школа... Школа у меня находится в центре города. Я считаю, что я могу их занять лучше, и они оздоровятся дополнительно лучше. Но это выход. Я говорю о том, что школа не должна на себя брать функции родителей. Родителей в первую очередь. За каких умов, директор школы, за каких умов летний пришкільний табір відкриється, а за яких ні? Якщо 30 учнів в класі, 15 буде табір, а 10, ну, вибачте, вже не буде. Видите, как бы я абсолютно не понимаю проблемы, которая сегодня здесь озвучивается. Нет у нас объяснительных, которые пишут родители, которые не собираются отдавать детей в лагерь. У нас те, которые хотят сдать, пишут заявление. Прошу принять моего ребенка в лагерь. И у нас на сегодняшний день 460 детей, которые с удовольствием ходят в лагерь. Лагерь у нас с 8 до 5. И обязательно до 6 еще дежурная группа, которая обязательно есть 10-15 детей. К сожалению, мы живем в такое время, когда родители уходят на работу в 8 и приходят очень часто в 8 же, если не позже. И как бы если есть альтернатива, я очень рада, что есть родители, которые имеют возможность уделить внимание своим детям, которые имеют возможность, и дети занимаются в спортивных секциях, в кружках, где угодно, заняты чем-то полезным. И слава Богу, и пускай они себе занимаются, но если ребенку некуда деться, то почему нет? И задача школы разъяснить всем и довести информацию, что такое возможно, до родителей. Если ребенок приходит в школу, и, во-первых, мы уже говорили об экскурсиях, во-вторых, есть занятия с одаренными детьми, и информатика, работает волонтер, американский учитель, который
совершенствует коммуникативные привычки детей, где работает учитель польского языка, который общается с детьми, где созданы все условия для того, чтобы ребенок развивался, то почему нет? Але ж чому тоді, у мене є ім'я і прізвище, я його не буду називати, мати. Мати учня, учень вчиться в школі в центрі міста. От просто цитата. Мені краще і спокійніше, коли дитина цілий день перебуватиме вдома, а не в душному класі чи на асфальті, а потім сама добирається додому. По грошах, екскурсії, маршрутки, харчування 15 гривень в день і до 14 години. Відповідно, претензії обґрунтовані, вони є? Є у нас такі звернення, значить, є у нас загони, які працюють і до 14-ї, і до 16-ї, і до 17-ї. Це залежить від того, як батьки погодилися, на які умови. Тому що, якщо організовується дворазове харчування, то, відповідно, дитина може бути там до 16-ї, до 14-ї. Якщо триразове харчування, то це потрібно здавати більше коштів на харчування. Да, це дійсно не функція школи – забезпечувати відпочинок. Але враховуючи, що у нас педагогічні працівники ще працюють, ще не в відпустках, і ми можемо допомогти батькам, щоб діти були доглянуті. І взагалі ми в цьому році пішли на те, що відкрили профільні загони, де вартість харчування – 6 гривень. Тобто дітки приходять на 9 годину, обідають і вже потім вільні. Я думаю, наша передача сьогодні на часі, але я б хотіла звернути увагу ще на такий момент, користуючись можливістю присутності тут. На початку року міська рада приймала програми. Окрема програма оздоровлення, окрема програма молодь Кіровоградщини, де обговорення йшло, от сьогодні, я думаю, наша передача не повинна тільки бути в рамках того, от ми говоримо про пришкільні, а от міські діти, мені здається, сьогодні, вони як ніякі сьогодні знаходяться в таких рамках, в яких не знаходяться сільські діти, правда? Щодо відпочинку, оздоровлення навіть. Тому що дитина весь час сільська, скажімо, на землі, серед природи. А міські діти, де скупчення оцих будинків, правда? Вони просто-напросто задихаються від того смоку, від, скажімо, від тяжкого повітря. І я продовжую думку, хоча ви трошечки перервали Віктора Івановича, а я хочу сказати, що ми повинні проговорити про те, що ми повинні вивести все-таки дітей із цих пришкільних побільше, робити в самому місті Кіровограді, шукати місце, оздоровлення. Ми зараз знаходимося з вами недалеко від еколого-натуралістичного центру обласного підпорядкування. Я згадую своє дитинство, коли я була в цьому таборі. І була і взимку, і влітку була тут, хоча я живу недалеко, і в приватному секторі, а були в цьому таборі. Зараз особисто я внесла в програму міську оздоровлення дітей пропозицію війти в спільне фінансування міста й області, і там вже є вже відправна точка. І коли вже були там, і зараз не пусте там місце, побудувати там табір відпочинку, розумієте? Нема батькам, от спілкувалася з батьками перед передачею, багато батьків кажуть, нам би було б краще, якби дитина оздоровлювалася от в місті. Немає можливості за кошти десь повезти дитину далеко і так далі. І так точно, дивіться, ми коло такого міського саду, де був орльонок, пам'ятаю той табір, теж земля виділена, щоб тому скликані, під спортивний табір, родоначальником якого є Микола Іванович. Тобто, я думаю, що сьогодні те, що ми обговорюємо, це дуже гарно. В тому закладі, де я працюю, зараз оздоровлюється 270 дітей у нас. У нас при школі працюють ці прекрасні центри позашкільного виховання. Там справді діти настільки зацікавлені, що навіть, от знаю, дитина одна була на цій площадці шкільній, пришкільній, то вже передала сусіду, що каже, нам там весело і гарно, то й я прийду тоді. Бо вдома йому скучно, розумієте? Отак ланцюжком, якщо там поставлена робота так, як треба. Але я б хотіла, щоб наша передача сьогодні була поштовхом до того, щоб в місті Кіровограді ми подумали про те, і щоб влада нас почула, що треба щось робити для того, щоб в нас був справжній табір відпочинку, яких було дуже багато. Від чого залежить, тим не менше, я повертаюся до теми програми, до пришкільних таборів, від чого залежить якість роботи пришкільного табору? Від чого залежить триразове харчування? Від чого залежить термін перебування? Фінансування. Від фінансування. Хто фінансує у нас пришкільні табори? Держава. Пришкільні табори фінансує, тут спільне фінансування, і міський бюджет, і батьки. Чому? Тому що основна задача у нас – це навчання. Так?
А це наша додаткова функція. Міський бюджет на себе бере відшкодування витрат на харчування для дітей пільгових категорій. Це діти-сироти, це діти з багатодітних родин, це діти-інваліди, тобто міський бюджет повністю оплачує харчування. Міський бюджет повністю оплачує заробітну плату для вихователів, тому що наші педагогічні працівники ще знаходяться на роботі і вони відпрацьовують свої години. Міський бюджет не може взяти оплату безкоштовного харчування, тому що це не закладається формульний розрахунок на освіту. Якщо один раз в день харчують дитину, це 6 гривень. Якщо 3 рази на день, то це скільки? Будь ласка. Якщо 2-3, то це 11. Ну, 15 гривень я називав цифру. Так, 30, ну, 11, так. У нас 11. Я хотів би продовжити дану тему в такому розрізі, що ну, всі ми вчилися в радянський час. І там питання отаких от лагерів денних не існувало взагалі. Чому? Тому що тоді були піонерські табори, які працювали. Наприклад, я вчився в 5 класі, я був в піонерському лагері в 32-й школі. Це був повноцінний лагер, де нас водили купатись, де нас водили в кінотеатри, в музеї і так далі. Це було на базі 32-ї школи, питань немає, на асфальті. Але нас возили на екскурсії, триразове харчування, все було поставлено на нормальний рівень. Тому на сьогоднішній день, чому стоїть питання отаких от денних лагерів? Тому що повноцінних лагерів не існує. Їх розбазарили, приватизували, розбарахолили, приватизували землю, порозвалювали. От, наприклад, недавно в 34-й школі був лагер трудового за Соколовкою. Немає того лагеря вже. Розбомбили, розрушили все. Чому не вернутись, якщо Кабінет міністрів ставить перед державою і перед освітянами таке завдання оздоровити дітей, то повинно бути не для галочки, а повноцінне оздоровлення. Тобто, якщо ми думаємо за дитину, то воно повинно бути для дитини. А в даному випадку ми робимо для кого? Для дитини до 2 годин – це не для дитини. Якщо це... Добре, от при існуючому стані речей ми говоримо про шкільні табори, а не про ті втрачені стаціонарні табори. Да. Так от, чому лише половина в кращому випадку дітей і відповідно їхніх батьків погоджуються на ці табори? Чому інші не погоджуються? Ми не говоримо про тих, які їдуть в Артек. Ну, я хочу продовжити далі, да. Тому що дане питання, воно повинно йти не сьогодні, в червні місяці чи в травні місяці, при тому, що Кабінет міністрів сказав 50 чи 55%. А воно повинно йти знизу. Є школа, є діти. Якщо ми говоримо про бажання дітей, то це питання не для того, щоб потім телефонували на гарячу лінію. А це можна говорити уже з березня місяця і сказати, діти, здайте, будь ласка, з батьками заявки, хто хоче бути в такому-то лагері. Вони здають, управління освіти з директорами на місцях аналізують, і тоді буде не в кожній школі міста Кіровограда такий лагер. А, наприклад, кущові лагері, будь ласка, питань немає. Але це буде без заганяння, без скарг і без обдирання. На сьогоднішній день є факти, і там не брехня. Я знаю, багато до мене, як до голови профспілки, зверталось і вчителів, і батьків. Єдине, що профспілка – це не питання оздоровлення дітей, я не маю права туди втручатися. У мене є одне запитання до всіх вчителів, хто тут зараз є в залі цьому. Це 2 неділі перші, так? 3 неділі. 3 неділі. А далі що? Це перше запитання. І друге. Не всі школи мають такі умови, як колегіум. Ну, не всі, на превеликий жаль. Я впевнений, що в колегіумі це можна зробити і нема проблем. Але є школи, які це тяжко зробити. І чому не повернутися до тої практики, як ми казали, 32-ї школи, коли повноцінний, це перше. І друге, ну, без коштів, ну, тільки на одне харчування, це не табір. І якщо вони будуть тільки знаходитись на екскурсіях в місті Кіровограді, це теж не табір. Можна виходити, як ми раніше виходили, недалеко, там десь за Лелеківку розбивали там вогнище, цілий день були, і згадую, я вже мені за 60, я кажу, а я згадую до сьогоднішнього дня, як ми ходили за Лелеківку, робили там вогнище з батьками і з вчителями. Певно, це теж треба повертатися до такої схеми відпрацювання відпочинку. Тільки на одному асфальті, практично, ви розумієте, це неможливо. Тут треба, ну, системну якусь річ, чи якісь робити
заходи, які соєнувалися, вибачаю за російське слово, значить, змагалися між собою школи, щоб ну, якийсь був азарт. Рейтинг якийсь. Якщо цього не буде, воно буде мертвонародженою дитиною. Хай тільки тренуються. Воно також залишається, вибачте. Так, воно є сьогодні мертвонароджене. Тому я питаю, якщо держава не готова до цього, чому давати тоді вказівки, щоб воно було зроблено? Дякую. Підготовку до відпочинку такого ми розпочинали ще в жовтні і збирали інформацію від батьків. І навіть по тій інформації, що ми збирали, деякі заклади набрали ще більше дітей, ніж було по заявкам. І те, що ми сказали, екскурсії, це не тільки екскурсії, це і виходи за межі нашого міста, це і день туризму, і день здоров'я. Просто зараз це ми не можемо озвучити. Розумієте, ну, цікавинка ж залишилася. Ми запропонували, у нас 4 хореографічні зміни. Це у нас є 3 зразкові колективи. І з 12 по 15 червня буде між ними таке змагання, яке буде проводитися в парку Ковалівському. Ми будемо визначати найкращий колектив. Їм запропонована буде, значить, завтра мелодія, яку вони будуть танцювати. Це буде загальний там танок. І в парку Ковалівському будуть проводити, підводитися підсумки. Потім також на останньому тижні ті заклади, там де мовні табори, в нас також готують програми, це буде у вигляді КВНу, вони будуть представляти свою країну, значить, з елементами поглибленого вивчення іноземних мов. Тобто в цьому році ми готувалися дійсно з жовтня місяця, і ті класні керівники і вчителі, які не хочуть працювати, от там є така інформація, можливо, вони десь і заставляли батьків для того, щоб було таке загальне обурення і щоб їм поменше працювати. Тому що в таборах дійсно потрібно працювати і докласти максимум енергії, ентузіазму, щоб дітям сподобалося. Да. Ви відповіли на моє запитання. Дякую, але в мене зразу ж ще одне. Все нормально. Ми тільки що говорили про те, що табори, і я не чув нічого сьогодні з ваших уст таких речей. Певно, і діти не знають, що будуть КВН, що буде те-то. І вони не знають, що буде так цікаво. Можливо, треба було б пояснити, уже, щоб кожна школа знала, що буде те-то. Не вони повинні зробити, а вже розроблено, і це буде. Тоді, якщо немає цієї інформації, я кажу про інформацію, а не те, що у вас воно є чи немає. Ми говоримо про інформацію. Дійсно, цікаво, наповнено. Інформації цієї немає. Але чому лише половина в кращому випадку? І діти цього не знають, тому і вони відштовхуються. У нас є сайт. На цьому сайті дуже багато інформації. У нас є Кіровоградська правда, даємо. У нас є вечірка, у нас є народне слово. Чому там немає? В даному виході ми виходимо набагато простіше мати контакти з нашим сайтом, з сучасними методами електронного зв'язку. І наші діти, дійсно, з ними працюють і вчителі іноземної мови, економіки, і права, і станція туризму. Але ми говоримо, що головне – діти зайняті. І ніхто не думає, що їхня дитина десь лазе по помойках. Пан Барабуля задав 3 концептуальні питання. Ну, принаймні 2 точно я згадаю. Це популярність пришкільного табору. Він не популярний, попри те, що ви зараз переконуєте, що насичена програма, вона дійсно насичена. Це раз. По-друге, функціонування пришкільного табору як повноцінного табору відпочинку, правильно? Повний день з виїздами, з фінансуванням. Ось так, 2 принаймні. Це робиться перші роки, я вибачаюсь. І перші кроки завжди робляться добровольно-принудительно, поки вони зрозуміють, почувствують вкус і так далі. А що робити, коли діти потім шукають дітей, місяцями не можуть знайти? То, що якщо ми хоча б просто 3 рази в день кормимо дітей, ви всі пам'ятаєте, як ми були маленькі, як ми бігали цілий день і біжали через мосточок, ухватили кліновий лісточок. 3 рази в день повноцінного питання. Разве це плохо? Це ви 3 рази на день годуєте, а інші? Все равно предостаточно. Інформація о лагері починається з октября місяця. І ця робота кожної віддільно взятої школи вместе з управлінням освіти. Тобто рекомендації управління образування є однозначно проводити роботу з родителями о том, щоб родители, во-первых, знали о том, що це є, во-вторых, щоб вони розуміли, яким буде планування дня
работы лагеря, ну и все остальное отсюда вытекающее. А остальное, как бы кто выполняет, кто не выполняет, ну, к сожалению, есть такие проблемы, но никуда от них не деться. Человеческий фактор никто не отменял. Ми говоримо про тих, хто не виконує, бачите, не про тих, хто молодці і гарно себе почуває. Буває. Дайте мікрофон, Барабу. Я сижу, и для меня все это неубедительно. С моей точки зрения, эти 55% можно наполовину разделить. Почему? Потому что государство участвует. Давайте наполовину 55 разделим, и эту половину отправим в Артек и другие лагеря. Можно это сделать? Ведь государство участвует. Выделяй деньги. Так давайте наполовину отправим, и не будем 55% делать. А сделаем 25%, но полноценные лагеря мы отправим. Можно это сделать? Можно. Надо думать. Тогда можно это сделать. Які альтернативи? Будь ласка. Я хотів би ще раз наголосити на тому, що дане питання повинно підніматися не зверху, а знизу. Від потреби дітей. От є потреба дітей, є звернення батьків, тоді робляться лагеря. А не з того, що прем'єр-міністр, чи президент, чи хтось там в Міністерстві освіти придумав, дав вказівку, і ми робимо, так як, не дай Бог, в минулому році, ще придумати і ще раз зробити другу зміну для літніх площадок. В минулому році це було, ну, я не знаю, не то, що заставляли, а заставляли і дітей, і батьків, і вчителів. Друга зміна літніх площадок в школах. В тому році якраз і були звернення батьків для того, щоб була у нас друга зміна. І заклади відпочинку в тому році відкривалися не в кожному, на другу зміну, не в кожному закладі, а їх було в другу зміну 15. Тим більше, що вчителі виходили з відпустки і могли також доглянути за дітьми. І міська влада пішла на те, що і частково компенсувала витрати на харчування. Добре, давайте зараз присвятимо останню частину, те, що у нас залишилось по часу, будь-яким альтернативам пришкільним таборам. Не стаціонарні, я наголошую. Тому що це окремий від відпочинку. Це путівка за 1000, 1500, 3000, не знаю, скільки зараз. Це гроші купуєте, їдьте, відпочиваєте на всі гроші. Ну, діти мається на увазі. Альтернатива. В даному випадку пані Калкіна розробляє концепцію трудових таборів. Це може стати альтернативою? От у місті. Я хочу сказати про те, що оці думки що в мене... Що таке трудові таборі? Будемо говорити так. Відпочинок, оздоровлення і зайнятість дітей влітку. Правильно? Ми говоримо про те, що дитина була чимось зайнята. Тому що якщо дитина нічим не зайнята, вона шукає пригод. І пригоди ведуть до чого, ми це знаємо. І тому от мова йде... про те, що дітей треба зайняти ще і працею. Будемо говорити так, хоча бажання самих дітей є. Ми згадаємо ті, що в нас були трудові табори, це зовсім інший був, коли ми виїжджали вчителі на місяць з дітьми і 7-го, і 8-го класу. На буряки, по місяцю працювали, і падали діти із сапами, бо він ніколи ту сапу не держав, я пам'ятаю, такі були прямо на грядці, але привчали їх і тому подібне. Зараз, ви знаєте, практика взагалі зводиться більше до того, екскурсії, музеї і так далі, суспільно-корисна праця теж є, але не таку, в такій мірі, якій вона була раніше, коли ми вчилися. Тому я так думаю, що те, що питання це вивчається, я знаю управлінням освіти, тому що в нас, от, наприклад, в нашому навчальному закладі номер 1, я знаю заступник директора, оповіщала старшокласників про те, що треба буде давати інформацію про те, чи є діти, які бажають влітку пропрацювати. Ну, саме цікаво, от, наприклад, я є класним керівником 8 класу, в моєму класі, от, наприклад, половина дітей звернулися, але я потім спілкувалася з батьками, бо 14 років – це згода батьків повинна бути, так? От, і головне, що діти звернулися за цим. Але хотілося б мені, щоб все-таки, от ми говоримо про інформування і кажемо за сайти і так далі. А ви знаєте, в багатьох дітей комп'ютерів немає вдома. І от справді, через газету, яка читається батьками, можливо, і батьки знатимуть про це, і знатимуть про те, що є громадські роботи. От у нас в програмі, яку приймали депутати на початку року, «Молодь Кіровоградщини», я поновила в пам'яті, буквально йдучи на цю передачу, є такі рядки, значить, залучати підлітків, молодь до громадських робіт. Ви знаєте, я багато кажу на кожній програмі, це моя вада, мабуть, але тим не менше, я хочу, щоб було зрозуміло і мені, як зрештою і всім. Що це буде? Трудовий табір, це значить, в моєму розумінні, це якась структура, якась організація, одна на місто. Вона буде базуватись хай у таборі Орльонок, хай буде там. Вона володітиме інформацією по всіх вакансіях, де можуть працювати діти віком 14-15 років влітку, так? Вивішується інформація будь-де. Батьки читають,
дзвонять вам, ви директор трудового табору, і кажуть, я хочу, щоб моя дитина попрацювала, скажімо, ну, я, наприклад, працював в дендропарку влітку, в трудовому таборі. Ну, просто така десь форма приблизно була. Приводять до вас, діти працюють, заробляють якусь копійчину собі на те, що вони хочуть, всі задоволені. Інша альтернатива, ну, скажімо, козацький зимівник. Це що може бути? Ну, до речі, спасибі за запитання. Що таке козачий зимівник? Ну, по-перше, це моя біль, тому що ми дуже довго вибивали землю для не цього зимівника. Да. Спасибі всіх, хто підтримувався. Тут людина, коли в мене сидить, яка приклала максимум зусиль, щоб все-таки земля та, яка там була колись державною, знову стала нашою, муніципальною землею, але так вийшло, що ми попали в цей тнут, коли ця криза прийшла, і залишили це питання з трьома знаками оклику. Запитання, верніше, значить, що вийшло? Що ми хотіли зробити? Щоб це зрозуміло і вчителям було, і дітям. Що таке козачий зимівник? Ми хотіли, щоб там відпочивали діти. Не просто так відпочивали, але, як ми там планували, щоб кузня, вона працювала, і в цій кузні могли працювати діти, щоб тесляри там були, щоб вишиванка була, і так далі, так далі, так далі. Що діти, коли приходили, в їх було чим зайнятися. І в мене взагалі була така ідея, щоб діти, якщо вони не встигали б зробити за одну зміну, приходили інші і зробили одну-дві чайки. Ті чайки козацькі, на яких вони могли потім виплавати по тій прекрасній річці, яка поряд з цим ставком. І там можна було б знайти альтернативу їжі, коли ми кажемо, не дай же Бог, не буде котлетки, не дай же не буде пиріжочка, дитина помре. Козацька їжа, хай би вони звикали, це теж альтернатива того відпочинку, і ми б знали, що історія. Ви, мабуть, не були на Миколай Іванович, ви скажіть, де це ви плануєте? Це ж це є план, земля виділена. Да, земля виділена, це бувший піонерський табір. Да, в розсаду. Там 3 гектари землі, де був табір. Все там є для того, щоб поставити ці будиночки, щоб могли б там діти відпочивати. Але, на превеликий жаль, кошти на це не були виділені. Є ще одна альтернатива, яку ніхто тут не озвучував. Чомусь вона пропадає в нашій державі. Є військові табори. Коли в нас військові ще є, слава Богу, не повмирали всі, і ще є навіть в місті Кіровграді військові частини, в яких є великі палатки, які могли б діти бути біля військових частин в літніх таборах, де можна відпочивати. Це теж альтернатива того відпочинку. Ми подивили зараз на обличчя директорів. Нічого. Це дуже цікаві емоції. Це їх проблеми. Я навіть не беруся повторити. Це їх проблеми. Требування санітарної станції і охорони житті дітей страшніші. Що якщо ми себе представити не можемо, этих детей на чайке, то тогда, извините, я должен быть метров 250 над этой чайкой. А чему все это чувало раньше за радянскую жизнь? Если директор школы... Это нормально, то, что я вам говорю. Если директор школы меня не поддерживает и находит... Я вас поддерживаю. Витенька, родный мой, я тебя знаю 30 год. И я даже не мог подумать, что ты скажешь противовес этих слов. А я и заговорю. Если мы не будем шукать, как это сделать, або, а у нас є папірець, який нам не дозволяє. Та вони повинні нам дозволити, тому що наші діти взагалі раніше тільки так і відпочивали. Сьогодні, не дай же ж Бог, і от не дай же Бог, перемили руки лишній раз, не те з'їли, і все, і потім вони лежать вже в лікарні. Бо одна болячка на другу. Не побігати нельзя, не в футбол пограти, нічого. Вони за комп'ютером потихеньку помирають. Слухаю вас. Так, я хочу додати по громадським роботам, відповідно до інформації відділу сім'ї і молоді, зараз формуються такі бригади для дітей, яким вже виповнилося 14 років. Це робота по благоустрою нашого міста, дітям видається трудова книжка, і діти відпрацьовують 4 години і отримують за це кошти. Всі, хто бажає прийняти участь у таких роботах, повинні звертатися до відділу сім'ї і молоді. Все гарно. Ми тільки з паном Барабулою хочемо, щоб це був повноцінний табір. Зранку прийшли,
я не знаю, випили чаю, пішли 3 години, попрацювали, пообідали. Після обіду на екскурсію. Ну, десь 5-6, можна додому. От так би, якби було. А так раніше було... і були табори. О, да. Ну, раніше так, табори були для зранку. Ми так би було, працювали зараз, все потім. Ну, погодних на природі, це, в общем-то, такой адреналінний. Що це? Здоров'я. Що це? От і все. Это угроза здоровью. Как ну что же вы так слушаете? Как это не печально? Как это не печально? Они же дети, они должны есть. Нет, но если палатки стоят и каша варится в большом котле, ну, это нормально. И никто не знает. Ну а что тогда на асфальте краще? Это не первый, четвертый класс однозначно. Давайте запитаємо тих, для кого мы с вами все это робимо, принаймні намагаємось. Да, давайте тут микрофон, ось тим людям. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Настя. Настя, а що ви взагалі хочете від, від цих людей, якщо можна так сказати? Ну, від літнього відпочинку. Якби, який він має бути для вас, в вашому розумінні? Пришкільний табір, трудовий табір. От, ну, ви більш-менш розумієте, про що ми сьогодні говорили, не такі звичайні речі побутові. Ну, от, чого хочеться вам? Я, наприклад, хочу у трудовий табір, хочу заробити якусь копійку, щоб не просити у мами завжди. У батьків, тому що немає такої змоги, щоб мені завжди давали по 20-30 гривень на день, а теж хочеться, як мені дуже хочеться там те купити, і щоб мати свої гроші. Як звати? Славик. Славик. Ну, вже старше, 14 років, вже зрослієм, як-то хочеться бути самостоятельним, день вже самому хочеться десь заробити. Да, трудовий табір, як Настя все каже. Тоже хорошо. Ну, а що про пришкільний табір можна говорити? Я розумію. Пришкільний табір, то сидіть в школі, да, можна піти, як казали, в кіно, в музеї можна піти, а десь може ну, більше на природі бути, ніж по музеям ходити. Здається, все зрозуміло. Чому в кращому випадку ви досягнете межі 50% мешканців, кажу. Дітей, учнів. Все. Ну, от шаланка в основному. От вони вам все пояснили. Це просто не цікаво. Або ви не подаєте цю інформацію цікавою, вона їх ні за що не чіпляє. Ось в чому проблема. Ну, тому ми говоримо, що табори повинні бути, хай вони будуть пришкільні, правда? Дітям хочеться бути на природі, як би ми їх не оберігали там, від води, від усього, так? Дітям, оце повноцінний відпочинок, це коли діти серед природи, а не тільки на асфальті, зрозуміло. Але сьогодні про те, що ми говоримо, вихід один, правда? Щоб дитина була приглянута, це пришкільні табори. З того, що ми бачимо. Але треба думати про оздоровлення, про перспективу того. Не перед самим оздоровленням, а набагато раніше і в кошти вкладати відродження того, що було. Хвилина. Минуту буквально. От кожен рік історичний факультет виїжджає на розкопки на цілий місяць. І чому дітей старшого класу, це теж альтернатива якась, не підключати? Щоб вони участвували. Для цього потрібні ці намети військових, розумієте? А ми з військовим поки що не дружимо. Ні, яка перспектива цього процесу на ваш погляд? Я вважаю, що от від дітей іде те, що треба робити. Да, перші, четверті, ну, можливо, п'ятий класи – це отакі лагері, де дитинка прийшла. Дітям, да, молодші. Діти приходять в такі лагері. Питань немає. А такі діти, вони повинні бути або в трудових лагерях, або в круглосуточних лагерях. От я, наприклад, займаюся оздоровленням працівників освіти і членів їх сімей. Ми приїжджаємо на Азовське море, і ті піонерські лагері, які раніше працювали для дітей, вони закриті, зачинені, і взагалі там нема нікого. Оце так держава турбується про дітей. А за рахунок отаких лагерів ну, на асфальті, ми хочемо сказати, що ми турбуємося за дітей повноцінно. Це неправда. Хай це звучить доволі жорстко, але висновок такий, в тому стані, в якому сьогодні перебувають пришкільні табори, це безперспективний напрямок руху. Тут треба міняти саму концепцію і підходи до їхньої роботи. Є ще час, наскільки я розумію, до того, аби прибрати певні недоречності по певних школах, по певних пришкільних таборах, де там проблеми були щодо 2 годин, а не цілий день, десь такого плану. То я дуже прошу, я сподіваюся на те, що це все буде зроблено. Ну, давайте вже зустрінемось ближче до 1 вересня і поговоримо про те, як і скільки дітей було оздоровлено в цьому навчальному році. Дякую. Це було так, що хай щастить.